маленько дещо веселе, коломийки. Слова Івана Тур'яниці, професора Луцького університету, нашого русинського поета, музика народна, соліст Михайло Щиглов. Вітайте, він дуже переживе. Гопшидирди, Марічко із плая, гопшидирди, ту з нашого края, то русначка, як штрамачка, гопшидирди, наша Подкарпатська. Гоп, русначка, як штрамачка, гопшидирди, наша Подкарпатська. Гопшидирди, хлопці за не в'януть, гопшидирди, лем до себе тягнуть. Хоть Марічка невеличка, гопшидирди, файні має личка. Хоть Марічка невеличка, гопшидирди, файні має личка. Гопшидирди, Марічко жадана, гопшидирди, не є ліпша жадна. Я тя возьму, лем будеш
Духновича «Живі» читає Ніколь Артур. Красний, благодатний, родний край, Богом нам даровані Карпати, той колись був настоящий рай. Милий серцю, хоч і небагатий, чистий воздух, звірка у хащах, на полянах ягоди, косиці, рибка плюскотіла в поточках, а в рудниках цілюща водиця. Ще от старих предків давнину наша земля стала притягати з запада і востока сторону ближніх і далеких супостатів. Недруги знущалися із нас, отбирали землю нашу, віру, нищили нескорених не раз, вдома і по тюрмах у Сибіру. Многих повела судьба у світ ліпшого життя собі глядати. І сіє по чужинах їхній світ. Корінь вже зостався у Карпатах. Дякую небесному Творцю, милостю його му сохранені. Русинот прадіду, отцю, благо туйка здобуть і донині. Дниськів, шитким з гордостю повів, просто, зрозуміло і откровенно. Правнуки Духновича живі. Род русинський вічний, незнищенний. Народ мій русинський, молимося щиро, Богу Ісусу Христу. Боже великий, за русином світа, прийми молитву святу. Боже великий, за русином світа, прийми молитву святу. Нам, русинам, жити у новій країні, де материнський наш край. Боже милостивий, покликни нам єдність, мир і свободу нам дай. Боже милостивий, сохрани нам єдність, мир і свободу нам дай. Боже милостивий, подай милость з неба, як духовний поводир. Дай усім русинам по цілому світу благо.